Група компаній «Легхім» є лідером у виробництві ліків із діючою речовиною панкреатин. Компанія використовує найкраще обладнання для виробництва ліків європейської якості. Якість ліків для споживачів у Європейському Союзі та Україні аналогічна. Для їхнього виробництва використовуються ті ж потужності, обладнання та системи контролю якості. Виробництво панкреатина сертифіковано за європейськими стандартами GMP. Вітаю, це програма «Перша шпальта». Я ведучий Андрій Єфименко, а це мій колега Олег Гавриш. Як завжди, у п'ятницю ми говоримо про головні економічні та бізнес-теми цього тижня. Глибоко, але зрозуміло. А приготували ми для вас наступне. Оголосіть увесь список, що принесуть українській економіці кандидати, яких партії ведуть у парламент. Продукт літа. Чому імпортні фрукти іноді коштують дешевше за українські? Віртуальна реальність. Як працює банк з найбільшим в Україні віртуальним сервісом? Наприкінці минулого тижня стало відомо, кого партії поведуть до Верховної Ради, кого вони внесли у свої партійні списки. У майбутній український парламент проходить як мінімум 5 партій. «Слуга народу», «Опозиційна платформа за життя», «Європейська солідарність», «Батьківщина» і «Голос». Чого чекати економіці від обрання представників цих партій? Як житиме бізнес? Розбиралася наша кореспондентка Леся Виговська. Скільки потрібно людей для того, аби написати передвиборчу програму для цілої політичної партії? Якщо мова про депутатів 8 скликань, то достатньо одного. І зробить він це усього за півгодини. Знизимо тарифи у 2 рази, зарплати піднімемо у 4. Пенсії злетять до середньоєвропейських і влаштуємо податкові канікули бізнесу. От і вся програма. Не варто заморочуватися, адже ніхто її ніколи не виконує. Втім, 19-й рік дає можливість якісно оновити Верховну Раду. Тож ми проаналізували програми п'ятірки партій, які, за даними соціологів, проходять до парламенту, чи мають вони покроковий план економічного розвитку держави. Наша програма дуже амбітна. Ми не можемо, на жаль, виставити весь документ, який напрацьовували наші колеги по багатьом з позицій, але ми будемо розширювати його. Що ж, забігаючи наперед, дива не сталося. Партійні програми, у кращому разі, це стратегії, але аж ніяк не план дій. Заради об'єктивності зазначимо, що вибори дострокові і у партій, особливо нових, було замало часу на підготовку. Ініціативи будуть, всілякі несправедливі формули мають бути змінені. І реформи мають відбуватися такі, які будуть достатньо справедливими, які будуть в інтересах всього суспільства, а не вузької групи певних крупних бізнесменів. «Слуги народу» мають намір вже за рік позбавити українців кабальної угоди під назвою «Роттердам Плюс», відкрити ринок землі, докорінно змінити податкову систему і ліквідувати податкову міліцію. Загалом, якщо подивитися на програму партії «Слуга народу», то вона була такою дуже орієнтованою на потреби бізнесу. Це, в принципі, не дивовижно, тому що сам нинішній президент є представником середнього бізнесу, фактично, і він дуже добре розуміє ті потреби, які є. Партія «Голос» свої плани і наміри виклала більш детально. До речі, програма дуже подібна до декларацій партії «Слуги народу», принаймні, її економічний блок питань. Ми вважаємо, що ключовими речами є кардинальне оновлення судової системи і відсунення олігархів від влади. Це перші кроки, які зробить у парламенті команда Святослава Вакарчука. А далі? Це реформи податкової митниці навести там лад, тому що це найбільший такий ланка взаємодії держави з бізнесом, і вона дуже проблемна. Приватизувати державні підприємства, тому що це генератор корупції з одного боку, з іншого боку великі активи сидять
і не використовуються жодним нормальним чином. Тобто фокус на полегшенні ведення бізнесу і реформах, які не зробила влада за каденції Петра Порошенка. Як це не дивно, а у програмі партії «Європейська солідарність» переважно йдеться не про економіку, а про геополітику. Європейська солідарність, вона менше говорить про економіку, тому що вважає, що в принципі, яку політику проводили за Порошенка в економічних питаннях, всім відомо. Ми будемо більше фокусуватися на те, що ми за Європу, ми за збереження обороноздатності тощо. У цьому методи європейської солідарності подібні до риторики, яку веде партія Віктора Медведчука «За життя». Із тією лише відмінністю, що остання налаштована не на євроінтеграцію, а на відновлення економічних зв'язків із Росією. Але ми розуміємо, що насамперед те, що будуть робити ці партії, воно буде більшою мірою відповідати потребам тих олігархів, які стоять за ними. Програма «Батьківщини» – це той самий новий економічний курс, який не на жарт налякав МВФ. І це та програма, яка йде у розріз із обіцянками Володимира Зеленського. А саме із новоствореними партіями Юлія Тимошенко хоче у коаліцію. Ми готові до співпраці з тими проєвропейськими, проукраїнськими, в першу чергу, новими чистими силами, які зайдуть в парламент. У Юлії Тимошенка список не надто, чесно кажучи, новий, так, а новий курс її теж не надто новий. І наостанок, бізнес-спільнота очікує від нового парламенту та нового уряду злагодженої роботи на користь громадян і бізнесу. Адже без неї буде важко боротися із тіньовою економікою і тотальним хабарництвом. Зараз переходимо до головних подій тижня. 10 червня президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради два законопроекти про ринок електроенергії та про альтернативні джерела енергії. Перший законопроект передбачає, що введення ринку електроенергії, яке мало відбутися до 1 липня цього року, буде перенесене на рік. Другий, навпаки, визначає відновлення зеленого тарифу домогосподарствам, які мають домашні наземні сонячні електростанції потужністю до 30 кВт. В першу чергу споживачі повинні розуміти, що вільний ринок електроенергії обов'язково означатиме, що ціни на електроенергію зростуть. Тому що ті ціни, які зараз є у виробників, особливо у деяких державних виробників, вони занадто низькі. Вільний ринок дозволить їм продавати електроенергію дорожче. Голова адміністрації президента Андрій Богдан закликав продовжити конкурс щодо укладання угод про розподіл продукції для ділянки «Дельфін» на шельфі Чорного моря. «Дельфін» – це одне з найбільших морських родовищ нафти і газу в Україні. Нагадаємо, що конкурс почався 12 квітня. Термін подачі заявок було скорочено урядом до 60 днів, тому його термін спливає 12 червня. Продовження конкурсу дозволить розширити коло міжнародних компаній-претендентів. Поки, за інформацією Міненерго, на ділянку претендують американські компанії Frontera Resources і Trident Acquisitions. Я не вірю в існування американських нафтових компаній, що готові добувати газ під прицілом росіян. Вважаю, що добувати там газ вдасться тільки за згодою з росіянами та їхньою прямою участю. Фактично, це призведе до розширення реальної зони окупації у Чорному морі. Барашівський районний суд призупинив ліцензію компанії SkyUp Airlines на перевезення пасажирів авіатранспортом. В ухвалі суду зазначається, що причиною припинення ліцензії стало систематичне невиконання зобов'язань перед клієнтами, затримки рейсів і відсутність контролю з виконанням норм авіаційної безпеки. Проте у самій авіакомпанії назвали таке рішення незаконним і закликали владу втрутитись в ситуацію. До того ж, як стверджує керівництво SkyUp Airlines, до суду з позовом звернулася людина, яка жодного разу не користувалася послугами цієї авіакомпанії. Ми бачимо, що кожного року в Україні з'являються там десятки, 5-6 до 10 там нових авіакомпаній. Звичайно, якщо вони будуть бачити такі великі юридичні ризики, то багато з них можуть прийняти рішення про відмову від заходу на український ринок. Розпочався сезон фруктів, але ціни на них не тішать ані око, ані гаманець. Ба більше, деякі заморські та заокеанські фрукти набагато дешевші за наші українські. Скільки коштує полуниця на гуртових ринках, чому ціни не йдуть униз, коли можна буде закуповуватися для консервації, дізнавалася Анна Айзенберг.
Сьогодні сходила зранку на ринок, і ось мій улов. Українська полуниця з Херсонщини. Вчора зібрана, сьогодні куплена. 45 гривень за кілограм. А це банани, завезені до нас з Африки. 35 гривень за 1 кілограм. А ще є українська черешня. В середньому десь по 80 гривень за той самий кілограм. Поряд із нею лежать апельсини. Їх привезли з самісінької Іспанії. Та коштують вони лише 40 гривень за кіло. Люди ходять, дивляться, бідкаються, що дорого, але все одно купують сезонні ягоди та фрукти. Тиждень на фрукти, ну, як мінімум, мабуть, гривень 600. Це так, по мінімуму. Чому так склалося? Продавці запевняють, погода. У всьому винні дощі та холодна весна. Це підтверджують і експерти. А Тетяна Гетьман, аналітик гуртового ринку «Шувар», одного з найбільших у західному регіоні, пояснює. Попит великий, але пропозицій небагато. Оціни лізуть угору. Щоправда, пані Гетьман радить почекати ще тиждень, а потім вже купувати полуницю для консервування, бо прогнозує здешевшення цієї ягоди. До середини червня ми думаємо, що пропозиція полуниці на ринку буде найбільшою. На гуртових ринках вже можна купити полуницю в залежності від якості, від 20 до 28 гривень за кілограм. То, відповідно, в роздрібній торгівлі ціна може впасти навіть там до 30 гривень за кілограм. А от черешня, кажуть, погано вродила по всій країні, отже ціна навряд чи впаде. Єдина надія – на завезення імпортної ягоди. Проте на ціни це суттєво не вплине. Щодо бананів та апельсинів, дешевших за місцеві фрукти, то лише боротьба за увагу покупців. Падає споживання вже в кінці квітня, коли на ринку з'являється перша ягода. Тобто ягода фактично вона є конкурентом банану. Микола Стрижах, президент Асоціації фермерів та приватних землевласників України, називає ще кілька факторів, які суттєво впливають на ціни літніх фруктів. Це інфляція, номінальне зростання заробітних плат, а також штучне створення дефіциту на ту ж саму черешню. Пояснює, за останній фактор, як стверджує пан Стрижак, відповідальні монополісти, які домовилися між собою та формують ціни. Основне – це вони тримають двері, через які відкривається, закривається ціна і кількість поступаючих. Тобто не ціна формується від того, скільки запустять, скільки не запустять продукції. Вирішити проблему, вважає Микола Стрижах, могли б кооперації дрібних фермерів та виробників по всій країні. А ще державна підтримка та заохочення саме з середнього бізнесу. Однак навіть президент ФЗУ підкреслює, якщо немає погоди та врожаю дешевих фруктів, годі й сподіватися. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи. А ми нагадуємо, що це програма «Перша шпальта». Дивіться далі. Віртуальна реальність. Як працює банк з найбільшим в Україні віртуальним сервісом. Бар у сухому залишку. Найабсурдніші ділові новини тижня. Банків рекордний прибуток. У січні-квітні вони отримали 18 мільярдів 100 мільйонів гривень чистого прибутку, повідомляє НБУ. За аналогічний період минулого року цей показник становив 10 мільярдів 700 мільйонів гривень. За даними Національного банку, лідером зростання доходів за банківськими відсотками став «Універсалбанк», який належить мільйонеру Сергію Тегібку. У першому кварталі цього року його доходи збільшилися у півтора раза. Чистий прибуток – майже п'ятеро. Це при тому, що у нього дуже мало відділень, і на вулицях він непомітний. Зате він помітний у віртуальному світі. Банк володіє половиною компанії, що розвиває сервіс «Монобанк», який зараз вже має мільйон клієнтів. Як розвивається банк без відділень, на чому він заробляє, в ексклюзивному інтерв'ю «Першій шпальті» розказала голова правління «Універсалбанку» Ірина Старомінська. Я думаю, що більшість людей, які нас слухають сьогодні, вони знають «Монобанк». А «Універсалбанк» десь чули, але як вони пов'язані? «Монобанк» – це торгова марка,
яка належить на 50% компанії «Фінтехбенд» і на 50% групі ТАСС. Продукт, в рамках якого ми працюємо, належить банку. Універсалбанк безпосередньо надає кредити, отримує від клієнтів депозити в рамках проєкту «Монобанк». Тобто активи і пасиви в рамках «Монобанку» – це і активи, і пасиви «Універсалбанку». Наскільки я розумію, «Універсалбанк», коли ви придбали, багато відділень не було. І тому 41 відділення було. Це небагато. Небагато. І ви ще й позакривали щось. 14 закрили. І тоді виникло запитання, яким чином роздрібний бізнес будувати? Саме з цим пов'язано? Тоді виникло питання, що робити в принципі, яка стратегія банку. Ну, один із варіантів був приєднання до Таскомбанку, наприклад. Так? Mm-hmm. Якщо б ми не видобували ніякої стратегії, то це був один з варіантів. Ну, ми сіли, якби почали якби міркувати, куди ми можемо рухатися. І зрозуміли, що пропозиція фінтеху щодо співробітництва, вона на сьогоднішній день і на той час вона була найбільш, напевне, актуальною, тому що в Україні нема такого проєкту, нема такого банку в багатьох державах, в Росії, в Європі, в Америці, це вже давно існує, от, і це було потрібно ринку. Які останні показники? Ми вже перейшли межу, у нас більше 1 мільйона клієнтів. От на сьогодні портфель кредитний складає 4,8 мільярдів гривень. Це багато? Це багато. Це багато. Коли ми заходили в банк, активи банку складали 5 мільярдів гривень. На сьогодні вони вже перевищують 11 мільярдів гривень. І, в принципі, ми ставили собі плани, і ми вже їх, плани на кінець року, ми вже фактично їх досягли. Тобто ми перевиконали квартальні свої плани, і зараз будемо їх коригувати, будемо подавати нову Національний банк стратегії розвитку. Так. У багатьох виникає запитання. От я кладу гроші на картку «Монобанк». Хто несе відповідальність? От якщо щось станеться з цими грошима, куди мені бігти? До білета чи до тігіпка? Така у вас неоптимістична. Ну раптом. Ну, я ж розраховую ризики, так? Зрозуміло. Я приведу вам кілька таких показників. От на дату, на 1.1.17 року, 23 грудня 2016 відбулася угода по придбанню банку «Універсалбанк» групою ТАСС. От. І після цього, я вже розказала, там, що ми почали там оптимізувати діяльність банку. От базові такі показники – 5 мільярдів валюта баланса, я вже називала цю цифру, 290 мільйонів – регулятивний капітал. На сьогодні 11 мільярдів валюта балансу, і в нас на сьогодні вже 850 мільйонів – регулятивний капітал. І ми будемо його збільшувати. Найближчим часом ми проводимо емісію по збільшенню капіталу, статутного капіталу на 300 мільйонів гривень. А банк протягом всього цього періоду, 17-й рік, 18-й рік і 19-й рік, з урахуванням того, що ми робили багато витрат для того, щоб запустити проєкт, тобто спочатку ти витрачаєш, потім ти заробляєш, і з урахуванням всіх витрат банк весь цей час був прибутковим. Я переглянув кілька таких ключових показників банківської системи за кілька кварталів. І там ви постійно, «Універсалбанк», лідер по темпам зростання. Зростання. Що відбувається? Це вам така система? Чому так? Чому ви лідер по темпам? У вас, можливо, база дуже маленька була? Ну, десь близько 75-80% процентного доходу – це процентні доходи від моно, від клієнтів, які користуються моно. Пояснюється тим, що коли ми запускали проєкт, в нас, в принципі, в умовах використовуєтесь, ви знаєте, що у нас грейс-період до 62 днів. Угу. От, і, звичайно, що з самого початку ми запустили проєкт «Продукти» в кінці листопада 2017 року. Тобто на кінець року ми ще не мали платного сальдо, тому що ще не пройшов цей срок 62 днів. От, і з початку 2018 року клієнти тільки ми починали напрацьовувати клієнтську базу, клієнти починали користуватися, починали заходити в кредитні ліміти. І, тепер якби, ви вже почали сплачувати відсотки. На тепер у нас до 70% вже десь так от платного сальдо. Чесно кажучи, я не зрозумів. Маєте процентне сальдо. Це мається на увазі, що люди просто взяли кредити, ти зараз вже сплачують більше відсотків. Ну, спочатку, на старті, люди користувалися кредитом і в період грейсу
коли немає відсоткової ставки, вигашали цей кредит. І тому банк не мав процентного доходу. Банк сплачував кешбек, затрати, а процентного мав комісійні доходи, але процентного доходу не мав. Підсіли, я бачу. Так, вже пройшов час, люди звикли і почали користуватися, заходити в ліміти глибше і користуватися більше. Ну, тому великі відсотки такі достатньо. Ну, не найвищі на ринку, я б сказала, найнижчі в такому сегменті. Тобто, якщо не хочеш сплачувати близько 40%, то 5% погашуй вчасно і все буде нормально. Якщо ні, то універсал банк буде заробляти. Ну, це нормально, банк для того і існує. А яке майбутнє взагалі, от ви вважаєте, банківського ринку? Банківський ринок буде рухатися в цьому напрямку, чи все ж таки буде класичний банкінг? Пройшов час класичного банкінгу, це вже необхідність просто рухатися в штучний інтелект потихеньку, він входить в наше життя, в банкінг, в побутове життя. От тому і залишатися в класичному банкінгу – це трошки утопія. А тепер наша традиційна рубрика «Бар у сухому залишку», де ми обговорюємо найабсурдніші ділові новини тижня без краваток. У сухому залишку найабсурдніші новини тижня обговорюють ведучі першої шпальти та блогер Денис Безлюдько. Привіт! Привіт! Як добрався? На електромобілі. Безшумний. Наче на велику їдеш. Це не надовго. 1 липня 2019 року в Євросоюзі набудуть чинності закон про електромобілі. Вони повинні будуть шуміти під час руху зі швидкістю нижче, ніж 20 км на годину. Сайт «Нове время бізнес», 7 червня. Ну не факт, що це в Україні скоро буде, а взагалі дивно. А що тут дивного? Будуть пішоходів і велосипедистів розлякувати, щоб, не дай Бог, чогось не сталося. Дивись, на автомобілі з дизельним чи бензиновим двигуном ставлять глушники. А на це що будуть ставити на електромобілі? Шумовики? Чи гамірники? А далі що? Велосипеди з двигунчиком? То вже є, друже. Куди котиться світ? Що ще дивного придумують? А я тобі зараз розкажу. Про квадратні кавуни я вже читав. Краще. Горизонтальні хмарочоси. Що? Горизонтальні хмарочоси. Архітектурне бюро Zotaf & Co. представило концепцію IT-парку, який може з'явитися в затоці Собаче Гирло на столичній Оболоні. Архітектори пропонують побудувати в цьому місці горизонтальний хмарочос, який би органічно вписувався в ландшафт. Сайт «Економічна правда», 6 червня. Чому горизонтальні, я зрозумів. А чому хмарочос? Ну дивись, мабуть, якщо їх поставити на попа, то вони будуть схожі на хмарочоси. Тоді у нас цих хмарочосів ціла дарниця. І не тільки, теж мені ноу-хау. Ну, не знаю, а мені назва подобається. Сам подумай, де той будинок, а де ті хмари? У мене ідея є. Треба назвати цю будівлю горизонтальний земледер. Тоді все встане на свої місця. До речі, який у тебе зараз пароль на Wi-Fi? Облікова ставка НБУ. Що це ти у загадки почав гратися? Підвищую в міру сил фінансову грамотність населення. Виявляється, 52% українців зберігають готівку вдома, а середній рівень фінансової грамотності українців – найнижчий з усіх 30 країн Організації економічного співробітництва та розвитку. Сайт «Економічна правда», 5 червня. І що, все так погано? Ну, що таке відсотки за кредитом, вони ще знають. А далі просто рай для шахраїв. Давай підвищуй, може встигнеш до чергової фінансової піраміди. Є і гарна новина. За рівнем якості фінансової поведінки Україна випередила усіх своїх сусідів. Це як? 73% українців часно сплачують свої рахунки. До речі, ось і твій. А на сьогодні це все. З вами була Перша шпальта з головними економічними новинами тижня. На все добре і до зустрічі наступного разу. Група
компанії «Легхім» є лідером у виробництві ліків із діючою речовиною панкреатин. Компанія використовує найкраще обладнання для виробництва ліків європейської якості. Якість ліків для споживачів у Європейському Союзі та Україні аналогічна. Для їхнього виробництва використовуються ті ж потужності, обладнання та системи контролю якості. Виробництво панкреатина сертифіковано за європейськими стандартами GMP. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.